Друзі, всім привіт! Молодіжні автомобілі, пантерєзкі, що криється за надписами AMG, M, RS, R, все те, що коштує більше 100 тисяч доларів, в чому їх головна проблема? Давайте поспілкуємось про зворотню сторону. Чому ці автомобілі через 2 роки нікому не потрібні? І що за цим криється? Добро пожаловать в мир розкоші і комфорту. Варення. Це самі підлопили. Самі підлопили. Як може бути таке співпадіння? Ніхто не знає. До речі, антифризом трошки пахне під капотом. Я думаю, що тут доходило до заміни масла і машину продовжили. Що я мав на увазі під вище перерахованими пантерєзками? Це автомобілі більш-менш свіжіші. Ті, що там 2, 3, 4 роки. Ті, що при покупці в стоці мали 500 плюс кабеляк. І коштували вони десь 200 плюс, 180 плюс, а зараз по соточки можуть стояти роками, продаватися і нікому не потрібні. Чому так відбувається? Ми сьогодні покажемо на прикладі W217 кузова. Нещодавно у нас замовили такий огляд, черговий. І покажу, розкажу історію. Друзі, усім доброго дня. Зараз розкажу, що відбувається, а їдемо... Відбувається те, що ми їдемо дивитися. Он, технічні фахівці, котрих заявка. Їдемо дивитися 217 кузов. Я везу операторів, а заявка – це їхня. Ну і, чесно кажучи, я взагалі цих машин бачив, вже, напевно, брали десь біля... Ну, до десятки. Десятка ще не буде. Чи 6, чи 7 машин було обраних. Ну, особисто мною таких. І мені така машина дуже цікава. Чому вона цікава? Якщо я розумію, що 217 кузов в такому заряді, як продається, там з 4-літровий бітурбо, прекрасний мотор з камнями сваровських фарах, коротше, плюс-мінус підзаряжений. Але, якщо він коштує менше 130 тисяч, то це стрьомна машина. Значить, ми їдемо дивитися машину, котра коштує щось там 3 тисячі, ну там типа з барського плеча ось вам трошечка на торг. І я розумію, що не все так добре з цим автомобілем. Значить, продається він як немає жодного фарбованого елементу. Попередня інформація, що машина там в ідеалі. Їдемо дивитися на Юніком, бо це спеціалізована станція по Мерседесам. Ми вже там не один раз були. І, до речі, 217-й я там також дивився, ось посилання можу залишити. Те, що машину бажають, ну, можуть подивитися, на показати на Юнікомі, це вже великий, величезний плюс. Ну, тобто, у нас є своє діагностичне обладнання, але у людей, що мають такі автомобілі, у них є... Іноді забаганочка така, що я хочу, щоб подивилися цю машину чуть ли не на офіціалі. Якщо цей автомобіль дійсно буде класним, то 100 тисяч за нього недорого. Бо таких машин вже не буде випускатися ніколи. Машина класна, машина потужна, машина, ех, зачетна. А що є насправді? Поїхали подивитися. Короткий вопрос. Я там видел в объявлении, что тут не крашена ни одна деталь, а бампер у нее уже крашеный. Мы говорим про металл всегда. Все, я понял. На вопрос, простите, вы собственник этого автомобиля? Да, я типа финансовый собственник этого автомобиля. Я говорю, понял, то есть вы продаете эту машину.
Ну как, я ж типа владею этой машиной, машина моя. Я говорю, ну вы занимаетесь куплей-продажей автомобиля или это ваш автомобиль? Он уже мой месяц. Я говорю, все, я понял, я тогда дополнительных вопросов не задаю, потому что. Що ви наперед? Тут, как, як може бути таке співпадіння? Ніхто не знає. Була дата і нема дати. Просто передні нові, а задні вже які були, я так розумію. Дивимося так, чекаємо на хлопчину, що підніметь цей автомобіль. А це повинен бути спеціалізований хлопчина. Тому чекаємо спеціалізованого хлопчину з Юнікома. Тут важливо дати пояснення. Ми чекаємо фахівця не тому, що у нас не вистачає фаху підняти самостійно автомобіль, а тут, як кажуть, не лізь зі своїм уставом в чужий монастир. Це правильно з одного боку, але з іншого боку це з нами зіграло злий жарт. І у нас огляд розтягнувся на 5 годин більше, ніж ми розраховували. Тому що постійно ми чогось ждали, постійно туди не лізь, це не тріпай. З точки зору построєння бізнесу це правильно. Я сам розумію, що є різні люди відповідальні за кожний участок роботи. І з точки безпеки це правильно. І, до речі, ці СТО – це коли люди приїжджають зранку, віддав автомобіль і наступного дня приїхав його і забрав. Можливо, тому там все виходило так довго. Але це трошки не про нас. Шумерса, поки чекаємо на сервісмена. Робиться діагностика. Так, болти дивимось по крилу. Не кручені по завісам, по капоту, по замкам теж не крутилось. Все в порядку, герметик кузов теж виглядає все норм. Всі панелі пластикові, все зібрано, все на кліпсах. Всіх заводських. Так, тут по бамперу, по кріпленню, по фарам стоїть все нормально. Фари, кстати, у нас оригінал. Тут крило теж не крутилося. Кронштейн крила. Все тут добре. Тут є сліди виходу цього підтікання антифризу. Воно напідтікало з пробки і підтікало по кромці, набіжало трохи. До речі, антифризом трошки пахне під капотом. Тут ми маємо такі невеличкі як запотівання. І тут у нас є вже крутилися болти на кришці, клапані. От цей болт, оцей, видно по ньому, що він кручений. І вже у нас не оригінальний герметик. І тут, в принципі, вже перепаковували клапанну кришку. Тут у нас вокруг патрубка оцього на охолодження так само є сліди антифризу, такий оріолчик вон вокруг. В принципі, на цьому все, що можна було під капотом роздивитись. Що ми знаємо про ці двигуни? Я маю на увазі 4 літра бітурбо. Вони стоять не тільки на 217-му, вони стоять на багатьох мерседесах. І на геліках вони себе дуже класно показали. Відверто, величезних пробігів я ще не бачив. Нам таке не попадалося. Хоча я чув, що вони там є 200+, але все одно статистики, як правило, такої немає. Але ми точно знаємо, що це дуже теплонавантажений двигун. І відсюди йдуть всі проблеми. І задіри, і масложор, і пропускання сальників клапанов. Ну, дуже багато що з цим пов'язано. І забігаючи наперед, дещо з цих букетів ми вам сьогодні також покажемо. Я думаю, що тут доходило до заміни масла і машину продавали. Судячи по кількості переоформлень. Так, тюнінг супорта, да, вони у нас фарбували. Супорта не знімаючи, да, і пофарбували трошки вон, це що у нас, це направляйка, супорта пофарбували разом з направляйкою. Тут у нас та сама історія з диском, він якби запас є, але рифлений. Потім по колесам дивимось,
передні 22-й рік, задні 21-й. І вони вже такі, не сказати, що не підходять, але такі. Пороздавали, трошки пороздавали на ній. Тут у нас вилітало каміння, да, якесь вилітало? Серйозно? Да? Прям так? Ну, посмотри, я не знаю, це камінь такий. Бля, ну да, хлопушка тут така потужна, блін, на крилі. Добре. Прилетіло щось сюди, або камінь, або колега каже, що лопнуло колесо. Цю штуку ми бачимо теж на блік, якщо дивитися. Тут вирівнювали безрихтовочно, намагалися, але не вийшло класно вирівняти. А ну-ка, дивіться, тут у нас щось в баночках, да, робилося? Да-да-да. Ми вже бачили, що вони пропіляні, продряпані, да, прорізані. Так, дивимось, тут у нас термоізоляція вся на місцях, все зібрано нормально. Так, стієчка сухенька візуально. Тут теж, в принципі, порядок. Мікротріщинки отут, от на цьому селенблоку, присутні. Так, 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 тут у нас, в принципі, теж порядок. Да, сервісмени сказали, що це вже вважається запотіванням. Підтримуємо їх, скажімо так. Що воно тут все, отут все кручено 10 тисяч раз. Ці всі кріплення, ці всі болти, воно тут все бовти, як Руслан каже. Так, із-під, ох, як класно. І щось там, якісь номерочки, да, намальовані? На рівні. Як ми з маркером зробили. Маркером, да. Да, сюди вже лізли, розбирали тут все. І натягувач, я бачу, крутився 100 тисяч раз. І шківи кручені, блін, всі. Раз, два. Все кручено вже. Вся передня частина теж крутилася. Бачите сліди, що знімалась половина. Да. Угу. А тепер поставте сюди руку, я похитаю. Ну, воно гаряченьке трошки, але ви відчуєте. Угу. Люфт є? Да. Причому так точно. Аж будь здоров, десь з півміліметра. Хороший люфт. Сипали на малих і нормально. Ну да, тут вся передня частина, от все знімалось, все крутилось, переощільнювалось. Це все на мерседесовському, це все дорого. Усі селенблоки всі надірвані. Оцей теж надірваний. З розборки от якісь деталі у нас є. Мотор вже робився, устранялися деякі запотівання, деякі, навіть це не запотівання, це течії були, мастила, бо все днище в маслі було. Ми бачимо сліди ремонту, сліди свіжого герметика і те, що тут все крутилося повністю по навісному, по передній частині, чи по сальникам, я думаю, тут мінялося все потужно, воно все намивалося. Доброго дня. Добре, ой, я вас бачу в Ютубі. Це ви купуєте цей автомобіль, так? Да? Ну, хотіли. За машиною плюс-мінус слідкували, але ну, там вже защиту поміняли. Я думаю, що із-за того, треба ще подивитися по датам самих радіаторів, але сам шкіф під цими шківами, там ну, свіженький герметик. Тобто воно розбиралося і знімалися мости, і знімалися, скидалися. Тобто мотор висовували для того, щоб ремонтувати. Скидувались полосся, там прямо видно, що по ній гатили, але підшипник проміжнутичний, що в поддоні стоїть, що карандаш в стакані. Ну, тобто він, якщо техесенько їздить, ну машина це не для цього, але якщо техесенько їздить, то воно буде їздити. Раз 30 тисяч можна підкидувати, але розуміємо, що ну, я думаю, що це вже в самому поддоні розбилося посадкове місце під цей підшипник. Mm-hmm. Бо там люфт такий, береш за колесо, він так тик-тик, більше ніж пів міліметра. Ну так, неприємно. Оце все з двигуна, аж оттуда. Тому що ось заляпано, скрізь, отак от воно дуло, коли протекло оттуда. А можна зараз хвилиночку не вішати? От дивіться. От через тряпочку, на оцей вал, візьміть його просто в руки. Чому через тряпочку, бо він гарячий. Візьміть, не бійтесь. Далі, наступне полос. То що отак іде? Отой. Відчуваєте? Резонірують. Артур, іди, пробуй тебе, я не відчуваю. Ні, ну чуєте, що тук-тук? Тут тук не повинно бути. Тук-тук є. А оце не повинно бути. Огляд на СТО закінчений. Зараз я потрошку почну розповідати, а що ж не так з цими автомобілями, з запальничками, то що беруть класні, дорогі, а потім вони стають нікому не потрібні. Так от,
Да, дійсно, ця машина створена для того, щоб можна було валити на неї боком, вона дуже потужна. Це нормально. Але закони фізики ніхто нікуди не відміняв. І ми розуміємо, що супернавантаження йде на всі вузли агрегати, і воно швидше знашується. Тобто треба розуміти, що селінблоки, всякі рульові тяги і остальні навісні механізми, агрегати, важелі, воно все піддається навантаженню. І враховуючи те, що після кожної гонки, після кожного навантаження машина на СТО не заїжджає, ми сталкуємося от з такими проблемами, що ми зараз бачимо. Ми знаємо, що до цих автомобілів без ендоскопу підходить просто не потрібно. Тому ми зараз чекаємо черги в інший бокс для того, щоб можна було познімати катушки запалення, повикручувати свічки і подивитися, що ж там всередині твориться в циліндрах. А доки у нас є трохи часу, поки ми чекаємо, ми зараз будемо ретельно оглядати салон і сам кузов автомобіля. Так, салончик. Добро пожаловать в мир розкоши і комфорту. Є така помітна подряпина. Проємі. Сам проєм більш-менш нормальний, не сильно забуцений, є подряпини від черевиків, але не сильно. Тут всі ущільнювачі, все на місці, всі резинки. Так, салон, за того, що білий, його почистити. Є вже такі коцані моменти, залазили в салон, намагалися поміститися назад. Так, тут у нас строчка як строчка. Як по Мерседесу, трошки підфарбовували. Цю частину не може бути такого, щоб не підфарбовували. Є такі підфарбовані подряпини по задку. По рулю він підфарбовувався теж. Трошки перфорація, трошки підзабита. Тут оце все теж підфарбовувалось, поясню. От нитка не фарбована, світла, не знаю, буде видно, не буде. От ниточка біла, от ниточка вже жовта, жовтенька. Це теж фарбувалося, от тут знову нитка біла. Воно ж не може так бути, щоб різною ниткою все шили. Отут, навіть більше скажу, тут теж щось підфарбовували. По кузову перше, що кидається в очі, це бампери. Вони сильно відрізняються по шагрені, по моментам. Сильно видно, як воно перетягнуто на кріпленнях, момент укріплення. Це ж маканий тут, якщо на блік дивитися, видно, як деформований пластик на бампері. Попередньому сильно видно, як він тут не в зазорах стоїть. Тут сильно помітно, тут навіть зараз відпадає трошки сліди фарбування бамперу. Так, 95-100, воно, в принципі, плюс-мінус 100-120 має бути. Так, на капоті ми бачимо багато сколів, вони підфарбовані. На блік, якщо дивитися, видно сколи, які заполіровані, і подряпини, які заполіровані. Тут десь попадалась мені дуже така жирна подряпина. Коротше, сколів, як на свій пробіг, щось забагато. От сколи, от заполірована подряпина, от глибокі сколи і заполіровані. Ну, коротше, сколів по капоту достатньо. Фара заклеєна плівкою. На плівці вже є подряпина. Ну, то, що її заклеїли плівкою, це, в принципі, добре, бо фари дорогі. Не хотілося б їх втратити. Скло, до речі, оригінал, 19-й рік. Оригінальне мерседесовське і ламіноване таке, як повинно бути. Так, тут 105-110 б'ється теж все, в принципі, в заводі. Це скло у нас 17-й рік нормально, це скло у нас 18-й рік теж нормально, трошки є дефекти вон плівки, тонувальної вон
пузирьки є зсередини. На склі ми бачимо сколи. Раз, два, три. В цілому все непогано. Тобто, по факту, що ми маємо тільки фарбовані бампери. І проблеми по зазорам по бамперах. І ледь помітні дві м'ятини. Одна отут по арці, і одна отут не показав. До речі, оцю зону рівняли, оце видно, рівняли безрихтовочно. Не дуже вийшло. В принципі, норм. Оглянувши в салон і кузов, я хочу поділитися своїми думками. Люди, що продають цей автомобіль, вони свою справу знають отак. Хлопці, ви дійсно молодці. Все підфарбовано так, як потрібно. Нема там ізлішість, нема нічого такого, щоб було дуже погано. Зроблено якісно. Хлопчики, красавчики. Це робиться для того, щоб людина, що буде обирати автомобіль, звісно, що вона любить цей автомобіль глазами. І коли людина бачить салон, остальне вже не важливо. Тому це дійсно треба робити. А ми просто констатуємо факт того, що воно десь там підфарбовано. Все-таки машині вже не 12 днів, а трошки побільше. Кожен бачить своє. Ми в цьому бачимо не плюси, не мінуси, ми просто констатуємо цей факт. Зараз ми переходимо до ендоскопії двигуна. Для вас це буде декілька секунд, а для нас це було майже 3 години. Для того, щоб остудити оцього здоровенного, гарячущого двигуна. Ні, клапана чисті? Ні. Ну, в смислі... Варення. Видите, внутри такі хороші. Це сальники клапана. Сальники клапана, так. Это масло. Все то же самое. Вон и нагарчик есть. Ну, нагарчик он и будет. Ну вот видите, потерлось. Хона оттер. Это ржавчина стерла или это уже оно так сживало само? Это порция. А вот это пятна, это ржавчина. Как хорошо. Які гриби тут ростуть. Ну, да. Просто вешанки. Разве это гриби? Не, ну... Вот в нашем лесу были. Такие большие, мясистые, а это так. Просто наросты на цилиндрах. Вот отложения вышли. Здесь как-то равномерно ржавые все цилиндры. То есть, чтобы были ржав... Это уже... Да. Нормально, да? Да. И вот... Не, хон же ж видно, вот хон проходит через... Хон проходит через него. Все нормально. И вот полосы вот эти, типа как вот вы говорите, сталактиты. От угольков, да. Да, от угольков это все ерунда. Вот я стал... Вот это самое это. Вот полоса. Вот это считается полоса. Да, вот это считается полоса. Все, у Вани тут сердце останавливается в этот момент. Нет, а это нормально. Как бы для них это нормально. И у нас есть один ВАГ-любитель. Он ВАГ очень, это он, совсем он две очень не вот, любит вот смотреть Мерседесы. Вот с этой Мерседесы. Стороны вообще идеально. В сухому остатке мы маем минус піддон. В піддоні, вот сам подшипник по волосі, той, что проміжний, він там розклепаний, розбитий. На Юнікомі це міняють, ціна питання десь біля $1500. По електриці питання невідомо, скільки встануть, ну, тобто ліхтарі тут то горять, то не горять, то працює задній ход і не працює. Залити кнопки управління на приборки, на центральній консолі, в дверях, десь кави або щось солодке пролили. Це все робиться, але все це час і все це ціна питання. Питання заключається в тому, що людина, що продає цей автомобіль, він не дуже хоче скидати ціну на цьому автомобілі. Далі, ми розуміємо, що з мотором була вже проблема, мотор цей вже роблений. І що саме ми не з'ясували, ну, яка стала причина тому, що він робив. Я спочатку припустив, що був якийсь удар в передню частину, бо саме по нижній частині дуже багато всього заміняно. І, до речі, заміняні, знімались клапанні кришки, вони мінялися.
Не зрозуміло, що було з двигуном, відверто кажу. Ну, тобто причину чому, не зрозуміло. Зараз ми розуміємо, що цей двигун жує масло, причому жує так по-дорослому. Тобто не просто літрик долить, а я розумію, чому машина так дуже багато продавалася. Коли приїжджають на заміну масла, а там зливається не все мастило. Звісно, що в Мерседесі показує низький рівень, але коли дуже багато мастила цього приходиться доливати, тому що воно просто тупо жує. Там на клапанах дуже багато нагару. В 4 циліндрів із 8 є біда. Далі, ця машина небагато їздила, тому що там в циліндрах на стінках із 8 циліндрів у неї 5 ржавих. Не сильно ржавих, але і ржав вже є. Тобто воно вже корадоване. Гриби є во всіх стінках циліндра. Гриби – це така проплешина, вона не впливає на роботу двигуна, але вона є. Нічого страшного в цьому нема. Що ще? Та, напевно, і все. Якщо тут за автомобіль не торгуються, тобто стоїть ціна за нього 107, віддають мінімально за 105. Моя особиста точка зору, що тут треба довести до ума цей двигун, щоб він далі мог їздити, то це трошечки забагато. І от, чесно кажучи, 90. Але це не мій бізнес, я не можу сказати. Я не можу там оперувати там плюс-мінус 15 тисяч доларів, хоча якщо людина столкнеться з тим, що треба тут поміняти сальники клапанів, а їх треба буде поміняти, бо воно вже жує мастило, то це вже все. Це вже місяць без машини, людина місяць без машини, нічого хорошого в цьому нема. Ось так от весело ми приїхали, подивилися цього Мерседеса. Тобто, якщо відверто життя далі у цього автомобіля, воно буде, тобто це не приговор. Задірів в машині є подряпини в двох циліндрах, є подряпини, але не страшні, але вони є. Ми просто констатуємо факт. Це болячка дуже багатьох прямовприскових моторів. Життя є, але не за 105 тисяч доларів. А взагалі ми зараз ще чекаємо, що Юніком скажуть, скільки це може вартувати. Бо якщо у них поддон полторуху, то... Блін, так це, ну, взагалі странно. Ну, я розумію, що вони їх не ремонтували взагалі ні разу, чи що? Ні. Так, а як? Так, як? Я от кожного разу, скільки приїжджаю з 217 Мерседесом, от тільки питання мотору, коли були дуже... Пане Олександре, ви ще не подивились? Дякую, чекаємо. Ні, поки, такий, на, т'їбісь. Я не подивився, я ще... Пішов ти нахер! Ні, ну він, звісно, так не казав, але приблизно звучало так. Ні, я ще не дивився. Ну і, звісно, що треба час для того, щоб подивитися і... І. Так, висновок такий, що всі катають до останнього, да? Я так розумію, на цих моторах. Ну, де? Так, а що до останнього? Так ніхто не робить їх. Вони не знають, скільки років вже цьому мотору ні разу не робили. Я знаю людину, що возить мотори. Ага. Алло, Микола, мені треба мотор. Я, до речі, у нього запитував, на які машини возиш. 18-й, 19-й, 20-й, 21-й рік. От топчик. Я думав, там старі BMW, ніхура. Все. Пара-пара-пам. Від Юнікома ми так і не дочекалися розрахунку, скільки це може коштувати. Бо, як на мене, це базові речі. Я розумію, чому так відбувається. Вони дуже бояться, коли відкручується головка, заново будуть її прикручувати, і різьба в блоки, вона просто тупо потягнеться і неможливо прикрутити. Я знаю, де це робиться. Ми з'ясували, скільки це коштує. Але проблема заключається в тому, що на цьому автомобілю не хочуть уступати. А для того, щоб машина їздила далі і зробити її нормально, то це треба трошки покласти туди грошенят. І це не просте обслуговування. От я вам точно говорю, якщо там десь зачепиться за обслуговування, отак от 3-4 тисячі доларів зверху на мотор ложиш, воно таке блюк, і впитало, і нема. А уваги ці автомобілі потребують дуже-дуже сильно. Так от, які проблеми у цих автомобілів? Як на мене, їх дві. Це обслуговування цих автомобілів, що є дуже дорогим. А друга проблема – це власники цих автомобілів. Ті, що купують ці машини, розривають їх і потім продають, не обслуговуючи. І доки ці дві проблеми не будуть вирішені, ці автомобілі будуть дуже довго стояти на різних площадках з накрашеними губами, чекати свого власника, котрий прийде, влюбиться очами в цей автомобіль і котрий купить цей автомобіль очами. Ну, а у мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Одинавто». Всім удачі на дорогах.
Всім пока-пока.